Вітаю в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. 40,7% опрацьовано протоколів на цю годину на Хмельниччині. Лідер волевиявлення жителів області – кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 23,38% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині складає 65,8%. Голова громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрились вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбувались без грубих порушень. Перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі закінчили на вулиці Панаса Мирного, 31. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зробили 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратів вимощення, 500 метрів квадратних тротуарів та обладнали заїзні кишені для автомобілів. Цьогоріч капітально відремонтують 25 дворів за кошти з міського бюджету. Цього року у нас 20 мільйонів гривень передбачено на капремонт і зараз в детальному списку 25 об'єктів. Поточний ремонт наразі 4 мільйона і близько 60 прибудинкових територій. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управляючі компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються мешканці будинків, кількість яких, за словами Василя Новачка, для звернення неважлива. Після чого фахівцями житлово-комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Поточний ремонт – це практично усунення ямковості, капітальний ремонт замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. Нагадаю, минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 84 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 32 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося троє дітей. З них два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 500 грам, найменша – 3 кілограми. У селі Солопківці Ярмолинецького району проведуть 5 кілометрів водогону. Про це розповів сільський голова Сергій Когут. За його словами, вартість проекту становить 1,5 мільйона гривень. Водогін будують за кошти громади. Ми поставили собі завдання забезпечити водопостачанням весь населений пункт. До кінця літа ми плануємо в Солопківцях 5 кілометрів. Ну, я не знаю, якщо будуть кошти, то тоді ще одну чергу продовжимо. А взагалі нам треба десь близько 20 кілометрів водогону по селу. Ну, 7 вже є і 5 ми добудовуємо зараз. А загалом треба 20. У нас ще є над чим працювати. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!